Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І зараз інформаційний блок новин. Для вас працює Руслана Козиряцька. І про події п'ятниці дивіться просто зараз. Пішли в рейди. Рятувальники області після трагедії на Харківщині розпочали серію перевірок пансіонатів для літніх людей і інвалідів. Працюють цілодобово. На Дніпропетровщині швидкими темпами будують трасу Дніпро-Решетилівка. Вміють не лише пожежі гасити, а й книги писати. Дніпровський пожежник Владислав Білоконь презентував власний твір «Секрети мертвого лісу». Ремонтують шляхи взимку. Комунальні служби оновлюють міські дороги холодним асфальтом. Шлях від пересічного легкоатлета до олімпійського чемпіона пройшов дніпрянин Юрій Зайцев. Нещодавно він відсвяткував своє 70-річчя. І про це та інше більш детально. Легкозаймисті стіни та нестача вогнегасників. Рятувальники Дніпра розпочали перевірку готелів, хостелів, пансіонатів, будинків для літніх людей та людей з інвалідністю. Такі рейди через трагедію в харківському будинку для стареньких. 21 січня, нагадаємо, там сталася пожежа, загинули 15 людей. Відтак по всій Україні вогнеборці перевірятимуть подібні заклади до весни. У Дніпрі рятувальники перевіряють пансіонати та будинки для літніх. Рейди через січневу пожежу у будинку для стареньких у Харкові, у якій загинуло 15 людей. Від сходових маршів повинен відокремлюватися дверима. На даному поверсі ці двері відсутні. Для чого встановлюються такі двері? Для того, щоб сходові марші були не задимлювані при виникненні пожежі. А ще стіни в коридорах із матеріалів, що можуть легко зайнятися. Пожежники дають керівникам пансіонату для літніх людей час виправити недоліки. Нами приймаються всі міри щодо протипожежної безпеки. Ми нещодавно виконали реконструкцію пожежного водогону, провели реконструкцію системи протипожежного сповіщення. Ми приймемо до уваги ті зауваження, які були нам тільки що було звернуто нашу увагу, і вони будуть виправлені в самий найкоротший срок. Перевірили рятувальники інклюзивний центр, де навчаються діти з вадами мовлення, слуху та розвитку. Увагу будемо звертати на облаштування пожежною сигналізацією, щоб були вільні шляхи евакуації, були відкриті евакуаційні виходи, було евакуаційне освітлення, щоб на вікнах не було решіток. І з цим тут все в порядку. А серед зауважень – шафа, яка стоїть посеред коридору. Та й вогнегасник тут один, хоча має бути два. Представники навчального закладу обіцяють недоліки усунути. Ми намагаємось робити все, що необхідне. Вогнегасники у нас є також забезпечені сигналізацією всі необхідні, гучномовці у нас, запасні виходи. Все намагаємось робити згідно інструкцій правил. Шукати недоліки у готелях, хостелах, пансіонатах, будинках для літніх людей та людей з інвалідністю рятувальники будуть по всій Україні до квітня. Загалом у Дніпрі за 2 місяці мають перевірити майже 90 закладів. Галина Гусак, Олександр Венегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Водії їздитимуть з комфортом і вітерцем. Трасу Дніпро-Решетилівка дорожники будують цілодобово, її зводять з нуля. І це найбільш масштабний інфраструктурний проєкт за останні 30 років. У Царичанському районі нині зводять переправу та дворівневу розв'язку через канал Дніпро-Донбас. Автодорожній міст буде там завдовжки майже 100 метрів, зашишки понад 27. Опори вже поставили, а зверху уклали монолітну плиту із залізобетону. А от від села Лобойківка до межі Дніпропетровської та Полтавської областей укладають дорогу. У службі автомобільних доріг області кажуть, після завершення робіт водіям більше не доведеться стояти в заторах. Вони зможуть об'їжджати населені пункти Петриківського і Царичанського районів новим шляхом.
На сьогоднішній день це є один з найграндіозніших проєктів інфраструктурних у Дніпропетровській області. Звичайно, ця дорога не тільки пришвидшить можливість доїхати до міста Києва, до нашої славетної столиці, а так само пов'яже Дніпро бистрим шляхом з Полтавою, Харковом, з Сумщиною, з Чернігівщиною. Україна завдяки цій дорозі, насамперед Дніпропетровщина сама, стає ближче до всієї України. На цьому місці у нас мост через канал Донбас-Західний. Довжина моста складає 100 метрів, тобто це унікальна споруда, бо взагалі тут до цього не було моста, і це нове будівництво. Тут приміняються у нас такі дуже сучасні технології, тобто це дорога першої категорії, вона в двох напрямках, і дві половинки моста, вони не з'єдуться між собою. Ремонт шляхів взимку. У Дніпрі комунальники засипають міські автошляхи холодним асфальтом. Кажуть, такий метод саме для холодного періоду. Асфальт не боїться вологи і його можна укладати за низьких температур, а суміш для робіт легко транспортується в мішках. Така технологія використовується саме взимку для ліквідації ям на дорогах. Це тільки тимчасовий ремонт, влітку зроблять все капітально, кажуть комунальники. За новою технологією вже залатали дірки на Кайдацькому та Південному мостах. На сьогоднішній день ми асфальт укладаємо, так називаємо холодний асфальт. По одній простій причині, що в зимній період асфальтні заводи не працюють. І асфальт приобрести невозможно. Тому ми временно використовуємо сухий асфальт. Це временна образна пломба. В летний період обов'язково ми його заново вифрезеруємо і заново буде уложений нормальний асфальт. Виконується фрезерування спочатку, підготовимо. Лише є одна відмінність. Ми зараз використовуємо інфрачервоний нагрівач, який підігріває яму, випаровує залишки вологи. І вже після цього влаштовуємо холодним асфальтом. Переваги холодного асфальту – перше, що він не боїться вологи. Друге, що їм можливо працювати при досить низьких температурах. І в зв'язку з тим, що він продається у мішках, він дуже легко транспортується в тій кількості, якій необхідно. Квартплату перерахують. Зокрема, переглянуть платіжки за січень у Кам'янському. Таке доручення дав міський голова Андрій Білоусов директору нового комунального підприємства «Добробут», яке тепер обслуговує житловий фонд міста. Все через те, що в січні попередня обслуговуюча компанія надавала кам'янчанам комунальні послуги не в повному обсязі, прибудинкові території не прибирали, не працювала частина ліфтів. Втім, плату за ці послуги награховували, наразі проблему вирішили. Все 32 лифта разворованных, с которых были украдены логические блоки управления лифтами, восстановлены, и они находятся полностью в рабочем состоянии. Сумма перерасчета составит 10% от стоимости начисления за квартплату. Полный состав дворников уже набран, работа идет полным ходом. Люди пусть не волнуются, их оплаты, которые они произвели, никуда не потеряются, все деньги зайдут на их счета. У Кам'янському родинам загиблих атовців передали благодійну допомогу. Її зібрала українська діаспора Сан-Франциско, а вручила громадська організація ТАПС Україна, яка об'єднує сім'ї загиблих героїв України. Подробиці дивіться далі у сюжеті. Пані Наталія з Кам'янського – вдова загиблого у 2014 році на Донеччині Ігоря Удовицького. Нині вона сама піднімає двох дітей. Зізнається, їй нелегко. Тому вдячна за матеріальну підтримку від членів української діаспори Сан-Франциско. Загалом допомогу отримали 13 сімей загиблих в АТО бійців Кам'янського. На кожну дитину передали по 1400 гривень. Дякую огромне всім, хто приймав в цьому участь. Дякую велике. Будь-яка матеріальна підтримка допомагає. Потому как я работаю на производстве, зарплата у меня не из больших далеко, плюс еще доход – это детская пенсия. И, ну, конечно, наш город тоже помогает. Виділяють нам соціальну допомогу. Гроші та подарунки для дітей загиблих захисників зібрали члени організації «Громада» у США. А передали допомогу представники об'єднання сімей загиблих героїв ТАПС Україна. Волонтерка Тетяна Хорольська сама пережила втрату близької людини. Тому розуміє, наскільки важлива підтримка та турбота. В самій організації ми завжди говоримо одну і ту ж фразу – світ до свого по своє. Ніхто ніколи нікому не повірить, або повірить краще тому чоловіку, який пройшов, преодолів і справився з цим горем.
горем. Но я все время занималась волонтерской деятельностью и продолжаю заниматься, несмотря на то, что работаю уже на протяжении 7 лет. У Кам'янській міськраді кажуть, співпрацюють з волонтерським рухом Дніпра вже не один рік. І разом вирішують соціальні та фінансові проблеми родин загиблих атовців. Бо розуміють, як важливо сім'ям бійців пережити горе і знайти сили рухатися далі. Все, що стосується сім'ї погибших, ця категорія, вона у нас на першому місці. Все, что касается программы «Родина героев», все выполняется в полном объеме для деток. Единственная сейчас проблема – это образование, учеба, поступление детей в высшие учебные учреждения. Потому что там есть много категорий, есть детки-инвалиды, сироты. Да, поэтому мы стараемся сейчас по максимуму наших деток, погибших героев, помочь їм поступлення вищої вузи. Кам'янське – друге місто після Дніпра, куди приїхали волонтери з допомогою від української діаспори. Далі їхній маршрут – Новомосковськ, Кривий Ріг та Павлоград. Загалом підтримку одержить 262 дитини віком до 18 років. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». До 1% населення України страждає на епілепсію. Це хронічний розлад мозкової діяльності, який проявляється короткотривалими судомами. Майже в кожному другому випадку неможливо з'ясувати причину виникнення хвороби, кажуть медики. До Міжнародного дня боротьби з цією недугою лікарі Дніпра розповіли, як надавати допомогу під час епілептичного нападу. Кажуть, часто-густо люди роблять це неправильно, тому і трапляються летальні випадки. Хворим же радять носити при собі інформаційні довідки, де були б особисті й контактні дані та описані правила домедичної допомоги. Перше і найголовніше, або покликати на допомогу, або є, якщо є якісь предмети поруч, покласти під голову. Ваша задача – обмежити і ні в якому разі не фіксувати голову на місці. Причин там слишком много у даного заболевання, от інфекцій, травм, родових травм, автодорожних травм і прочого, до каких-то отравлений, которые могут вызывать рецидивирование судорожных приступов. Врятували майже 900 життів. У 2020-му обласний кардіоцентр імплантував жителям Дніпропетровщини 883 кардіостимулятори. Медики кажуть, це найвищий показник в Україні. Вартість одного прибору для регулювання серцевого ритму коливається від 20 до 100 тисяч гривень. Однак завдяки програмі «Здоров'я Дніпропетровщини» люди, які потребують екстреної допомоги, можуть отримати кардіостимулятор безкоштовно. Працює прибор до 15 років, а далі його потрібно замінювати на новий. Під місцевою анестезією через підключну вену заводиться катетер в полость серця, от так це відбувається, і під кожу підшивається маленька така коробочка, називаємо кардіостимулятор. Це ви бачите однокамерний, і от двохкамерний, от в предсердці, і от сам кардіостимулятор. Частота одразу становиться 60-70. Потому что самое главное – это головной мозг, который очень чувствителен. Человек чувствует себя сразу абсолютно здоровым, так как было вчера, и готов бодрствовать, работать, и на следующий день этот человек выписывается. Маєш нерухомість – плати. У Дніпрі продовжують демонтувати незаконно встановлені гаражі. У міськраді кажуть, таких споруд у місті багато, однак більшу частину з них можна легалізувати. Понад 80% автовласників це вже зробили, оформили документи на право власності і сплачують оренду за користування комунальною землею. Однак є й ті, хто й документи не робить, і правила благоустрою порушує. І з такими не церемоняться. Деталі в наступному сюжеті. Металеві гаражі повсюду – звична картина для Дніпра. Більшість з них незаконні. Але є споруди, які можна оформити. Кілька років тому у місті почали наводити лад. Комунальники розклеїли оголошення про порушення правил благоустрою та попередження про усунення. Однак не всі автолюбителі дослухалися. Серед них і власники ось цих трьох гаражів на проспекті Богдана Хмельницького. По-перше, це безпосередня близькість розташування гаражів до будівлі школи. Постійний трафік автотранспорту власників цих гаражів, він заважав як учбовому процесу, так і
вільному пересуванню мешканців і дітей до школи. Місцеві схвально ставляться до робіт з благоустрою. Кажуть, гаражі – це постійний рух транспорту, купа сміття та застілля. А поряд ходять до школи діти. Та й дорослі почувалися поблизу гаражів в небезпеці. Я думаю, що біля школи, звичайно, не мають стояти ці гаражі. Тому що в мене внучка ходила сюди до школи, то я вам скажу, що навіть коли ввечері діти йдуть між гаражами додому, то це не дуже неспокійно, я завжди її зустрічав. Щоб демонтувати один гараж, треба щонайменше 2 години, кажуть комунальники. Правда, якщо є доступ до тимчасової споруди. Спершу працівники КП відкривають незаконний гараж, описують майно, все фотографують, а далі вантажать металеву конструкцію на спецтранспорт і перевозять до місця зберігання. Все інше майно залишається на місці. Юристи, в свою чергу, відзначають, не всі такі дії законні. Найперше має бути рішення суду, а перед демонтажем власника мають повідомити не тільки приписом, але й телефоном, чи надіслати лист за місцем проживання. Коли буде рішення суду про знесення такого гаражу, суд встановить, що дійсно такий капітальний гараж встановлений з порушенням, або немає права власності на цей гараж, тоді міська рада з цим рішенням може таке вчинити. Також вони відповідають за те, що вони вчиняють. Якщо вони вчинили там ці дії там неправомірно або навіть правомірно пошкоджено майно, вони повинні відшкодувати такі збитки. У міськраді кажуть, на сьогодні понад 80% власників оформили документи на незаконно встановлені гаражі. Якщо цього ще не зробили, а на вашій споруді з'явилося повідомлення від комунальників, автолюбителю слід звернутися до комунального підприємства на Троїцькій 22А. Якщо власник надасть усі документи на право власності і споруда відповідатиме нормам благоустрою, йому потрібно буде лише оформити договір і сплачувати оренду за землю. Вікторія Вахрушина, Руслана Козирядька, Василь Самовар, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». А поки одні гаражі зносять, інші перетворюють на креативний простір. Центр сучасної культури у Дніпрі оголосив конкурс на оновлення колишніх військових гаражів. Занедбані об'єкти планують перетворити на майстерні, студії та івент-майданчики. Організатори кажуть, прагнуть створити зручні умови, щоб представники творчих професій, які приїжджатимуть до Дніпра, могли реалізовувати свої проєкти. Також дах цих конструкцій дозволяє облаштовувати на них майданчики для проведення культурних заходів теплої пори року. Залишити свої заявки можна на сайті Центру сучасної культури. Вони приймаються до 1 березня. Переможці вже визначать 6 березня. Автори найкращих 3 ідей отримають грошову винагороду. Ідея теж колективна, вона вже була давно на поверхності. Просто вирішили робити архітектурний проєкт не самостійно, а вирішили вовлечь як можна більше людей з нашого міста, і також архітекторів, професіоналів і непрофесіоналів із інших містів України, для того, щоб зібрати як можна більше ідей і цікавих пропозицій, і зробити максимально красивий і необычний проєкт. В конкурсі можуть участвувати всі бажаючі. Либо это будут отдельные участники, либо творческие коллективы, архитекторы, социологи, просто активные граждане, дизайнеры, кто угодно. Это концептуальный проект. Мы хотим найти такое решение, которое бы максимально бы помогло использовать это пространство. Історія про любов та трагедію. У Дніпровському академічному театрі опери та балету глядачам представили оперу Джузеппе Верді «Набуко». У постановці задіяні майже 150 людей – це актори, хор та музиканти. А декорації та костюми спеціально створювали впродовж 3 місяців. Завітали на виставу і журналісти «Відкритого». Опера «Набуко» – одна з кращих у творчості Джузеппе Верді, кажуть фахівці. Насолодитися постановкою змогли глядачі Дніпровського академічного театру опери та балету. Сюжет вистави заснований на біблійній історії, у центрі якої кохання полоненого вавилонянами полководця-єврея та царської доньки. Роль Фенени, доньки Набуко, виконала народна артистка України Ольга Ус. Співачка розповідає, підготовка тривала 3 місяці. Проте довгі репетиції були їй в радість. Це завжди цікаво. Новый спектакль, новый образ, музыка волшебная, это Верди, поэтому это всегда творческий процесс, которого мы необычайно ждем. Дніпровські артисти виконували оперу мовою оригіналу – італійською. У виставі задіяно майже 150 людей. Це співаки, музиканти та великий хор. Опера актуальна во всі времена, тому що
Во все времена существует конфликт сторон, конфликт государств, конфликт каких-то интересов. Попри те, що виставу грали у будній день, глядачів було чимало. Могло б бути й більше, говорять в театрі, але вони дотримуються карантинних обмежень, які продовжують діяти. А це означає, що зайнятими у глядацькому залі можуть бути лише 50% місць. Ми випустили вже прем'єру першу в цьому сезоні «Мадам Баттерфляй» оперу. От зараз готуємо прем'єру балету «Золушка». Скажем так, нам не просто, нам хотелось бы, конечно, чтобы у нас был полный зал, в масочках ходят зрители, у нас ограничены места, через место сидят наши зрители. Дніпряни, які прийшли послухати Набуко, не приховують радості. Кажуть, з нетерпінням чекали завершення локдауну. Ми дуже раді, що відкрилося і будемо тепер регулярно ходити на всі вистави. Дуже соскучилась, от просто от... Взяла, пройшла, бігом побіжала за білетами. Насолодитися виставами у театрі опери та балету прихильники прекрасного можуть з вівторка по неділю. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Мистецтво письма. У Дніпрі відкрилася виставка, присвячена каліграфії. В експозиції майже півсотні робіт 8 авторів. Картини виконані у різних каліграфічних техніках. Бачила їх і наша Марія Требушенко. Радіска. У Дніпрі відкрилася виставка сучасної каліграфії з одноіменною назвою. І це не випадковість, бо редіс означає перо, а це основний інструмент каліграфів. Представила свої роботи дніпровська художниця Олена Зазімко. Мистецтвом каліграфії вона займається понад чверть століття. Її картини виконані в арабській техніці. Жінка розповідає, надихалася культурою Сходу. Не обов'язково бути арабом, а читати арабський язик, щоб відчувати красоту лінії, форми, гармонію цвіту. Это вот все это такой мир, который дает невероятный источник вдохновения, бодрости. Загалом на виставці представлені майже 50 картин. Їх написали 8 майстрів з Дніпра, Києва, Кременчуга. Є й каліграфічні роботи сирійського художника. Організатори кажуть, кожен відвідувач знайде собі щось до душі. Як поціновувачі класики, так і стріт-арту. Нам дуже хотілося показати нашому глядачу, нашим відвідувачам те, що мистецтво каліграфії на сьогоднішній день, воно змінює форми, але воно лишається таким дуже цікавим напрямком мистецтва. Ми з вами всі звикли до розуміння каліграфії як мистецтво письма. Так? От. А на сьогоднішній день ця технологія, вона використовується вже як художній метод. Першим відвідувачам, які завітали на відкриття, виставка сподобалась. Кажуть, є дуже незвичні роботи. Мені подобались портрети, які от тут представлені. Тобто це Тарас Шевченко, Маяковський і звісний виконавець Біллі Айліш. Тому вони дуже видно, що круто зроблено. Тобто якби це лице людини, портрет, але в той же час виконують каліграфію. Каліграфія, на самом деле, это достаточно новый вид искусства в широком понимании, потому что люди в целом воспринимают каллиграфию просто как красивое написание букв, но не ищут в этом большой концепт. Виставка каліграфічних робіт у Музеї українського живопису працюватиме щодня з 10 до 19 години, включно по 4 березня. Вхід вільний. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Open News, телеканал «Відкритий». Від звичайного важкоатлета до олімпійського чемпіона. У спорті є особистості, які своїм прикладом прославляють його. Один із таких – олімпійський чемпіон з важкої атлетики Юрій Зайцев. Нещодавно відомий дніпровський спортсмен відзначив 70-річний ювілей. І про життєвий шлях та щасливі миттєвості з легендарним штангістом поговорив наш В'ячеслав Куліш. На старих фото, що прикрашають стіни тренажерного залу, Юрій Зайцев у зеніті своєї спортивної слави. Ось він піднімає рекордну вагу, а тут стоїть на вищій сходинці п'єдесталу у компанії найкращих атлетів світу. Втім, аби піднятися на вершину спортивного олімпу, він пройшов важкий і тернистий шлях. Спортсмен народився на Сахаліні, а потім його родина переїхала до Казахстану. Там він і захопився спортом, згадує ювіляр. Любив спорт з дитинства. Ми завжди хотіли бути сильним, здоровим. Так вийшло, що спочатку я пішов один рік займався боксом, а потім, коли 8 клас закінчив, поступив в училище Карагандинське педагогічне в 69-му році. А там була секція боротьби. Груди ювіляра прикрашає велика колекція медалей різного гатунку. Це чемпіонат світу. Ось це чемпіонат світу 78-го року Америка.
Найкращі арени світу аплодували спортивним досягненням Юрія Зайцева. Він дворазовий чемпіон Європи, дворазовий чемпіон світу та переможець багатьох міжнародних турнірів. Проте ось ця золота медаль олімпійського чемпіона 1976 року у Монреалі – найдорожча у життя Юрія. Він і досі із хвилюванням згадує мить перемоги. 220 кілограмів легко толкнув, ну і став серебряним призером. Ну так вийшло, наверно, не знаю, мені повезло, що ли, в житті в цьому плані. Ну, не повезло моєму противнику, у нього знайшли допінг, анаболіки, і його дискваліфікували, і золоту медаль віддали мені. Володар 4 рекордів Радянського Союзу та 3 рекордів світу. Зізнається, коли розуміє, що ти переможець і рекордсмен – це особливі і незабутні миті. Це ж мечта любого спортсмена – підняти, встановити світовий рекорд. К цьому йдеш, можна сказати, всю життя. От. І не кожному це вдається. Після завершення спортивної кар'єри Юрій понад 10 років працював тренером у спортивному клубі «Метеор» і виховав 30 майстрів спорту України із важкої атлетики. Потім зайнявся бізнесом, а 3 роки тому відкрив у Дніпрі новий центр важкої атлетики і знову почав тренувати спортсменів. Хорошо, молодець. Чемпіонка і рекордсменка України з важкої атлетики Анна Андрейченко розповідає, досвід роботи із олімпійським чемпіоном та його підказки дорогого коштують. Юрій Костянчук, я спочатку знала як чоловіка-легенду, як олімпійського чемпіона. Зараз ми з ним разом працюємо, він завжди прийде на допомогу, він завжди підкаже, він ніколи не відкаже. З ним дуже легко, дуже комфортно працювати. А це штовхає штангу онук олімпійського чемпіона 13-річний Данило. Юний спортсмен збирається піти по стопах свого славетного дідуся. І хто, як не він, може навчити якнайкраще підкоряти залізний снаряд, каже хлопець. Хочу бути таким же, як дідусь, і стати великим чемпіоном. Юрій Зайцев – бажаний гість на будь-якому спортивному заході. У свої 70 років чоловік тренує дітей, судить спортивні змагання і активно розвиває важку атлетику на Дніпропетровщині. Легенда спорту каже, все це і є його життя. Я не мислю себе без тяжкої атлетики. Тяжка атлетика – це моя життя. І буду в ній до самого кінця. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Тільки 24 спортсмени Дніпропетровщини матимуть шанс цьогоріч поїхати на Олімпійські ігри в Токіо. Саме таке число кандидатів від нашої області затвердило Міністерство молоді і спорту. Дехто із них вже має путівку на змагання, іншим ще доведеться виборювати ліцензії. У списку кандидатів такі зірки, як плавець Андрій Говоров, веслувальники Іван Довгодько і Анастасія Коженкова, легкоатлети Ярослава Магучих і Анна Рижикова. Нагадаємо, літні Олімпійські ігри в Токіо заплановані з 23 липня. По 8 серпня 2021 року. Наразі це вся інформація на цю годину, а більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, приємних вам вихідних, бережіть себе і хай щастить!